Сьогодні в супермаркеті Фора я купив глазур. Називається Добрик. З натуральними барвниками. Це торговельна марка, мабуть, Добрик. 75 грам. В супермаркеті Фора стоїть 15 гривень. Зроблено в Україні. 15 гривень – це десь близько 40 центів, да? Склад цукор, загущувач, крохмаль, барвник натуральний, солодка картопля. І рецепт, спосіб приготування. Один охолоджений яйцевий білок збиваємо до утворення пишної маси протягом наступних 3-5 хвилин, добиваємо поступово, додатково, так, нанести готову глазур на поверхню. Ну що ж, будемо готувати.